історія розпочалася дуже давно. Ми зналися ще з дитинства, ходили в одну школу. У школі ми не помічали один одного. І одного прекрасного дня він наважився зробити дзвінок. І ми домовилися про зустріч. Потрібна мені як воздух, без якої я не можу прожити. Так її сильно люблю. Він для мене моя опора, моя підтримка, моя надія на світле майбутнє. Моє життя і моя душа. Я його дуже сильно люблю. Ми зустрілися, і нам було настільки комфортно один біля одного, що відтоді ми й не розлучалися, можна казати. Ми передзванювалися, переписувалися на протязі всіх 6 років. Через такий довгий час, через 6 років, я насмілився зробити їй предложення, щоб вона вийшла за мене заміж і стала моєю жоною. Я погодилася.